З настанням перших прохолодних осінніх днів ми з нетерпінням починаємо чекати початку опалювального сезону. Але й ця урочиста мить примудряється підкинути сюрприз. Затоплення через чийсь розірваний радіатор при запуску централізованої системи опалення вже стало традицією. Зараз у Полтавці з'явилася можливість виправити ситуацію, встановивши радіатори «Алтермо», які пропонує полтавське підприємство «Літіс». Ці біметалеві радіатори мають експлуатаційний строк служби 30 років. Їх стальний сердечник має цільну зверну конструкцію. Він захищає радіатор від дії високого тиску та лужності води. Алюмінієва рубашка забезпечує хорошу тепловіддачу. І обов'язково на кожному етапі виробництва здійснюється контроль цілісності сердечника надлишковим тиском. Фарбування для радіатора має не лише естетичне, але й функціональне значення. Тож «Алтермо» спочатку ґрунтують за допомогою занурення у ванну з водорозчинною фарбою, потім напиляють порошкову фарбу. Це захищає радіатор від корозії і надовго збереже його білосніжний колір.